художньому музеї можна почути те, що майстри олівця і пензля передали на холсті. В закладі стартував спеціальний проєкт «Вітанти кафе «Час є». Він спрямований в першу чергу на людей з вадами зору. Для них відкрили нові можливості, а саме відвідати осередок культури, поспілкуватися і, головне, оцінити на слух шедеври живопису. Костянтин Коровін, Олексій Саврасов, Аркадій Рилов – вони всі абсолютно різні за настроєм, за манерою. За передачу настроїв та й загалом зображеного на картинах у звуках відповідав Богдан Беляєв. Оскільки навколишнє середовище люди з вадами зору і без сприймають по-різному, то завдання вийшло не з простих. Були такі маленькі брейншторминги з сам собою, коли ти думаєш, як ти, наприклад, передаш там розмиті картини, або як ти передаш дрібкі картини і так далі. Але більше це була робота з цільовою аудиторією, тобто ти робиш і показуєш, і кажеш там, типу, заплющував, чи послухай, це звучить так, як виглядає, чи ні? Практично все звучить так, як треба. Це відгуки перших слухачів художньої виставки, серед яких представники Українського товариства сліпих в Бердянську. В межах країни вони стали одними з небагатьох, кому пощастило почути картини на спеціалізованій екскурсії. Ми вивчали досвід подібного в Україні зовсім небагато. Ми стикалися з варіантом проєктів, коли композитори створювали своє таке музикальне бачення осмислення картини, тобто це була саме музика. А в нашому випадку це озвучення, тобто озвучення саме того, що зображено на картинах. Проєкт охочі передбачає не тільки озвучення картин, а й встановлення додаткових засобів для детального вивчення зразків живопису. Під картинами буде ще надписи шрифтом Брайля для того, щоб люди з порушеннями зору могли доторкнутися і прочитати, що за картина, як вона називається, і буде QR-коди. Це вже для всіх інших людей. В музеї наголошують, що озвучені екскурсії від проєкту «Охочі» доступні всім без виключення відвідувачам закладу, а не лише людям з вадами зору. Тому бажаючі зможуть скористатися наданою можливістю і всебічно сприйняти мистецтво.